Це холодильники, які придбали волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов». За словами директора фонду Андрія Савчука, повезуть 9 холодильників в Приморський санаторій для військових в Запорізькій області. Також передають близько 9 ящиків іграшок. Їх доставлять дітям в прифронтову зону, каже Андрій Савчук. Холодильники відправляємо в Приморський воєнний санаторій, де наші воєнні відпочивають, реабілітуються, проходять реабілітацію, набираються сил, звідти назад повертаються захищати рубежі нашої незалежної батьківщини. Іграшки передані єпископом Православної церкви України, єпископом Варсонофієм, Закарпатським і Ужгородським. Передані іграшки в прифронтову зону для шкіл, для садиків, для дітей, які знаходяться на першій лінії вогню, можна сказати, там, де проходять бої. Волонтери з Тернопільського краєвого коша українського козацтва передадуть 3 буржуйки та продукти, каже наказний отаман Володимир Мосейко. Хлопцям цього разу передаємо все, що нам зібрали люди. І сало, і закрутки різні, помідорки, огірочки, тушонки, мед, яблука, макарони, крупи. Продуктів назбирали близько 7 тонн, розповів Володимир Мосейко. Це домашня консервація, кава, картопля, яблука. Збирали продукти в Лановецькому, Зборівському, Кременецькому, Чортківському районах. Ще відправлять медикаменти на суму близько 6 тисяч гривень, 2 ящики варення та близько 50 ящиків печива. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.